А ось і він. Найбільший літак у світі. Ан-225 Мрія. Бачимо, в якому тепер він стані. Ще 27 лютого було офіційно повідомлено про знищення борту. Тут з самого початку вторгнення точилися напружені бої. І ось один з наслідків. За офіційними повідомленнями, літак був в Гостомельському аеродромі, оскільки тут проводились ремонтні роботи, і борт просто не встиг злетіти. Зараз йдемо по території аеродрому, і в буквальному сенсі територія всіяна розбитою бронетехнікою. Десятки одиниць найрізноманітніших. БМП, БТР, вантажівки. Ось танк і приналежність техніки видає маркування, вже сумнозвісне. Ось на цьому танку, як і на інших, зображене V. Спостерігав. Що тут відбувалося? Перша була ударна група, я так розумію, а за ними прийшли гелікоптери з десантом. Це як плацдарм. Мабуть, вони вважали, що вони захватять аеропорт, та їх Іл-76 почнуть перекидати сюди техніку, провізію і все інше. Але не вийшло. Чому? Тому що слава Україні, слава Збройним силам. Дуже сумно, але ми маємо відновити, відбудувати нову мрію, мабуть. Вірте, що це можливо? Немає нічого неможливого.